8 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни протягом доби. Минулося без втрат. Найбільшу вогневу активність окупанти виявили на Приазов'ї. З БМП обстрілювали позиції поблизу Чермалика. На інших ділянках ворог інтенсивно бив із гранатометів, а по Кримському – з мінометів. Сьогодні бойовики атакували в районі Красногорівки під Донецьком. Минулої доби двох найманців знищено, п'ятьох поранено.